журналістом мандрівник Богдан Логвиненко і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю тебе в нашій студії. Привіт. Богдане, рівно рік тому ми з тобою спілкувалися в програмі «Чернівці сьогодні». Звичайно, я не буду тебе питати, як пройшов твій рік. Я собі можу просто уявити насичено, які країни ти нові відвідав, напевне, спитаю, тому що цікаво. Лаос, В'єтнам, з нових країн, Іспанія, Португалія. Так, в різних частинах світу трошки, на різних континентах. В мене була в квітні така довга мандрівка, довга по враженням і коротка по часу, всього-навсього 12 днів, з Києва до Лісабону автостопом. І це було так якось дуже насичено. І я писав про це такі замальовки про людей. І в цьому знайшов якийсь свій формат, власне, писати про людей в подорожах. Мене завжди якось надихали просто люди. І от, власне, їдучи до Лісабону, я зрозумів, що кожна людина, там, от, яку я зустрічаю, там, чи якісь венгри, чи це словаки, чи українці за кордоном, вони чимось по-своєму унікальні і цікаві, і можуть... От якщо ти їдеш там автостопом, якщо людина вже зупинилась, то вона в будь-якому випадку буде чимось цікавим, щось може цікавого розповісти і може чимось мотивувати. Тому я вирішив про кожного такі мотивуючі історії писати. І, власне, коли закінчилась ця подорож, мені прийшла там якась просто неймовірна кількість коментарів, що ми за тобою стежили. В тебе, ну там, в нас ранок починався з твоїх історій, що ж тепер буде, як це так, всього-навсього 12 днів і все закінчилось. Я подумав, що я можу писати так про всіх просто, про кого зустрічаю. Ну майже про всіх, бо про всіх просто не встигаєш. Та, нереально написати про всіх. Тому я продовжую це робити і мені це страшенно подобається. Ну, справді, цікаві історії, я сама їх читаю, ну, вони тобі дають зрозуміти, так, чому людина там зробила той чи інший вчинок. Зазвичай, буває часто, так, ти пишеш про людей, котрі от переїхали з однієї країни в іншу. Мені подобаються просто контрасти, тобто тут справа не в еміграції навіть, а справа в тому, як там якийсь українець, наприклад, десь в В'єтнамі чи в Лаосі там виживає. Mm-hmm. Mm-hmm. Ну, тобто... Особе слово так, виживає, який себе знаходить, так? Ну, він, напевно, все залишив, приїхав розпочати нове життя. Це фактично початок з нуля, і коли ти говориш з в'єтнамцем, в'єтнамець буде розповідати там, бачити свою країну з одної сторони, а українець чи там якийсь європейець буде бачити все абсолютно з іншої сторони. От, і тому це цікаво. Мені теж подобається гратися з стереотипами. Тобто я страшенно люблю піднімати всякі теми, які ну, в нашому суспільстві часто не піднімаються. Ну, до прикладу, які? Ну, наприклад, нещодавно я писав про мою подругу, яка працює, яка досить відома порноакторка і працює в Європі. І, власне, ця історія так само мотивуюча, бо вона це не є пропагандою там порно, та? Але вона мотивує займатися тим, чим ти хочеш. Просто частина людей побачила в цьому, вона дійсно любить свою роботу. І вона дійсно... Тут, напевне, багато людей подумали, ой, це з безвиході, дівчинка бідна, почала цим займатися. Та, а виходить, насправді вона там вдосконалюється в своїх вміннях і ну, страшенно щаслива працювати в цій індустрії. І для когось це може бути там якимось, ну, там, особливо для релігійних, для сімейних людей. Це, о Боже, як таке можливо? Я собі уявляю, які там коментарі були до цього допису. Звісно, звісно. Але, ну, насправді, чим більше подорожуєш, тим більше розумієш, що люди різні. І людей надихає різне, і вони займаються різними справами там. І головне, щоб люди один одному не шкодили. Та? Тобто, якщо дівчина знімається в порно, їй це подобається, вона нікого не змушує його дивитися. Та? Є історії, які тебе особливо надихають? Таких дуже багато. Мене надихають найпростіші люди, які зробили щось надзвичайне. Тому мене надихає навіть, там була в мене історія, про в'єтнамського хлопчика, який просто до мене підійшов, йому 7 років, і виявилося, що він дуже, це в столиці, в Ханої було, і виявилося, що він страшенно добре володіє англійською. А у В'єтнамі мало хто говорить англійською, і він так
якось дуже вдумливо переказував якісь свої думки, переживання. І це було так фантастично насправді. Він сказав, що він хоче. Я спитав його, ким він хоче стати, коли він виросте. І він сказав, що хоче стати Обамою. От, і, власне, точніше, хоче стати президентом. Це я вже написав, що він маленький Обама, так. І в нього була така теж фраза, що я хочу трошки подорослішати, бо я знаю, що чим доросліше стаєш, тим швидше летить час, це правда. Ну і в нього різні такі філософські досить думки були, при тому, що йому там, я не пам'ятаю, 7 чи 9 років хлопчик на ім'я Ан. А він підійшов до мене, бо просто хотів попрактикувати свою англійську. Ну, от, він так підійшов і сказав, я хочу з тобою поговорити англійською, бо тут нема з ким поговорити. І таке в Азії таке трапляється часто, але здебільшого дітям в школі і в університеті ставлять таке завдання – знайти іноземця десь на вулиці і взяти в нього інтерв'ю. От, наприклад, в Індонезії дуже часто підходять прямо з камерою, там, з телефоном, в якому є камера, і записують із тобою інтерв'ю. І в мене було там 10 інтерв'ю в день колись. Ну, тобто підходять діти, і вони всі усміхаються, вони всі такі… Ну, так, як відмовити інтерв'ю? Не можеш відмовити. І тому це чудовий метод теж. По-перше, вийти і там якось побороти свої комплекси для дитини, та? Бо тут, крім того, що тобі треба заговорити з кимось на вулиці, ще й треба заговорити іноземною з іноземцем. Та? А по-друге, це дійсно спосіб попрактикувати мову, і це круто. Ні, молодці, практика прекрасна. Молодці вчителі, так, що такі завдання ставлять. Ще один допис, який був дуже цікавим, це ти писав про те, що творчість Тараса Шевченка, яку в нас тут популяризують, про яку пишуть, про яку всі говорять, не знають за кордоном, так? Ну, це був досить такий провокативний, насправді, допис, тому що я, звісно, там не Олесь Бузина, щоб розказувати про те, який поганий Шевченко. У нас чомусь так люди починають зразу реагувати і зразу наступати, не можуть розібратися в ситуації, вдуматися, так? Так, але я дійсно вважаю, що Шевченко там геній свого часу і в українському контексті, але в світовому контексті, на жаль, це абсолютно не цікавий поет. Тобто це не його творчість не є якоюсь визначною для і вона не є зрозумілою для в світовому контексті. Тому це дуже, дуже добре, що українці там за кордоном гуртуються і ставлять там пам'ятники Шевченка, наприклад. Але вони ставлять фактично пам'ятники для себе. Тому що в світі всі знають Андрія Шевченка, ніхто не знає Тараса Шевченка. Коли починаєш подорожувати, то зустрічаєш людей, всі тобі кажуть, Україна, Шевченко. І ти спочатку думаєш, круто, люди там знають поезію, потім виявляється, що це вони знають тільки про футбол насправді. От. І штука в тому, що Україна витрачає якісь страшні гроші на популяризацію Шевченка, при тому, що не було жодних дискусій, який бренд, якого там письменника, і що взагалі ми маємо позиціонувати як наш бренд для закордону. Тому що Шевченко – це є наш внутрішній бренд, і це є наш внутрішній геній і символ, і наша релігія частково. Тому, власне, коли я читаю там, що посол України десь там в Малайзії поїхав в якийсь маленький навчальний заклад, щоб прочитати 3-годинну лекцію про Шевченка, в місце, де люди взагалі не знають, що таке Україна, людина читає про Кобзаря, я уявляю, як виглядає ця лекція, і я розумію, що це абсолютно не цікаво, не потрібно, і ніхто з цього нічого не почерпне про Україну, тому що про Україну треба розповідати зовсім інакше. Але багато хто протрактував це як спробу там, не знаю, позбутися Шевченка там, чи якоїсь моєї ненависті до
Ну, це зовсім не так, насправді. От коли тебе запитують про Україну, що ти розповідаєш? Ну, дивлячись, хто запитує. Тобто, якщо люди збираються поїхати в Україну, наприклад, то я намагаюся прорекламувати, куди варто поїхати, що варто побачити і так далі. Буває, люди запитують там в політичному контексті, що відбувається зараз в Україні. Зараз це досить так. часто. Та. Тобто, треба пояснювати там на конкретних прикладах, що відбувається в Україні. В мене багато досить друзів з Донецька, з Донецької області, які я раніше займався організацією концертів, і ми робили концерти там і в Слов'янську, і в Донецьку, в Сімферополі, Севастополі, ну, тобто на всіх територіях, які зараз окуповані. І всі мої друзі виїхали, тобто ніхто не залишився там. Я завжди розповідаю, ну, якщо я стикаюся з якоюсь такою позицією, ну, я, напевно, ніколи не зустрічав, от особливо в азіатів, проросійської позиції, але зустрічав таких сумніваючихся. Тому що, ну, люди здебільшого сприймають світ взагалі по заголовках. Тобто ми, наприклад, ми не знаємо, що насправді відбувається в Сирії. Ну, тобто, якщо ми не заглиблюємося в це питання, там більшість українців не цікавиться. Там відбувається якась війна, хтось з ким воює, є повстанці, є там влада. Хто правий, хто винний, ніхто не знає. Так само в Україні, коли там в'єтнамці чи індонезійці читають про Україну, вони бачать там заголовки «В Україні збито літак». І вони не заглиблюються, що це там російські ці буки, що це російські наводчики. Вони бачать тільки те, що ну, факт, да, там, в Україні збито літак. От, і вони потім питають, а чого в Україні збито літак? Ну, тобто, і треба конкретними якимись історіями, я так само нашу політичну ситуацію пояснюю конкретними життєвими історіями. Тобто, коли там з Донецька, з Донецької області, з Луганська виїхали всі мої друзі, які робили якийсь бізнес, які мали якісь клуби, які мали там готелі і так далі, а залишилися там реально ті, хто завжди хотіли це мати, але не могли, і от в якийсь момент їм роздали зброю і гроші, то ну, людям приблизно стає все зрозуміло. Тому що ну, насправді пояснювати, хто там президент, хто в них там став міністром, як їх там підтримує Росія, це одне. А коли ти пояснюєш на конкретних прикладах, тобто які можуть зачепити людину, то це зовсім інше. Друзі твої, котрі там проживали, виїхали в інші країни, так не стали внутрішніми переселенцями? Виїхали, які проживали на території да, Донецька? Так. Ну, здебільшого вони виїхали в Україну. Ну, тобто там в Київ, у Львів. В мене є кілька друзів, які живуть зараз в Малайзії, тобто з Донецька, так. Бачиш, ти, напевно, розумієш, яка на тобі відповідальність велика. Так? Коли ти за кордоном і тебе розпитують про Україну, і вони розуміють, ну, вони до тебе дослуховуються, розуміють, що ти їм розкажеш правду, так, як житель України. І от, власне, яка в тебе буде думка, так, яка в тебе буде позиція, та й вони віритимуть, і потім згодом вони будуть іншим людям розповідати. Ну так, звісно. Зараз люди стають свідомі, що мені здається, вони розуміють, що почерпати інформацію в ЗМІ. Просто за кордоном дуже активно діє російська пропаганда. Тому там, ну, здавалось би, де там Україна, Росія, де Малайзія, але в Малайзії виходять замовні статті, які проплачує безпосередньо там російське посольство і російські компанії, і ну, там навіть написано на правах реклами іноді. Тобто це стаття про російську сторону збитого малазійського та Боїнга. І малазійські газети це беруть і друкують, бо це гроші. І, ну, а люди це читають. І тут ще є така штука, що, ну, знову ж таки, ми знаходимося досить далеко. І дуже часто можна зустріти людей, які налаштовані, які такі антиамериканські, та? Тобто
крайні ліві, антикапіталісти. От. І вони насправді для них Росія це досі от є для них та картинка холодної війни, да, де з одної сторони є Росія, з іншої Америка. І їм здається, що Україна посередині між Росією і Америкою, ну, насправді. Тому там вони проти Америки, тому підтримують Росію. От. І з такими людьми там спілкуватися і сперечатися найважче. Тому що пояснюю, що Росія – це, в принципі, сила антилюдська. Вона не антиамериканська. Тому якби Росія знищує і себе, і своїх людей, і, ну, і сусідні країни, зачіпаючи цим. Тому це, ну, це досить складно пояснювати, але так. Траплялося тобі спілкуватися з росіянами за кордоном? В мене, як відбувалася ця бесіда? Ну, я просто вивів таку формулу, насправді, спілкування. Мене запитують, там, якщо по-русски, та, питають, ти откуда? То я кажу, київська хунта. От. І коли я бачу в людини таке якесь незрозуміння, страх, то все ясно. Ну, тобто, то можна далі. А коли людина сміється, тобто вона розуміє, що київська хунта – це от такий цей штамп, який нав'язаний пропагандою. Розуміє чи не розуміє? Тоді спілкуємось чи не спілкуємось? От і все. Ну, раніше я там заводив розмови і намагався там якось щось пояснити. Так, ну, потім я зрозумів, що це просто без сенсу. Ну, тобто ти спілкуєшся не з людиною, а з пропагандою просто, з таким занавісом. Коли повертаєшся із-за кордону на батьківщину, в Україну, які відчуття? Ось, ну, різні дуже. Ну, насправді, в мене якісь зараз, я вже, напевно, скільки, 2 тижні в Україні, і в мене є купа якогось оптимізму з'явилася, бо я помітив купу речей, які міняються на краще, насправді. От, не знаю, вчора їхав зі Львова до Франківська, і півдороги відремонтовано. Це дорога, якою я їздив завжди, ну, при тому, що я з Києва, але ну, коли подорожуєш весь час по Україні, то дорогу Львів-Франківськ важко оминути. І вона завжди була в страшному стані. І в нас час від часу ремонтували ці дороги, і весь час мене лякало те, що їх ремонтують все ще по старому, ну, тобто по стандартам якимось радянським, я не знаю. Коли заїжджаєш в Німеччину, ти одразу бачиш, як побудована дорога, що з боку дороги є водостоки, тобто вода там збирається, ці водостоки захищають від землі, щоб вона не потрапляла на дорогу. А в нас досі будують без цього. І вчора у Львові я вперше побачив, що будують по якимось європейським стандартам, і це просто мене, не знаю, страшенно надихнуло. Ну і плюс я приїхав сюди з форуму видавців у Львові, і це теж такий дуже надихаючий захід. Тобто там збирається всяка богема з усієї України, і ти розумієш, що стільки книжкових подій відбувається, стільки розумних, інтелігентних і ти людей. Ти не просто був відвідувачем форуму, так? Так, я був куратором одного з майданчиків, і це теж штука, яку мені вдалося зробити, будучи фактично поза межами України. Я скоординував це все і потім приїхав і вже на місці курував цим майданчиком. Це майданчик мандри, власне, був, це література, цікаві блоги про подорожі. От. І у нас було, здається, 14 чи 15 подій, 3 дні. Це було важко, але в той самий час надзвичайно цікаво. Ну, і я на цьому форуму видавців практично нічого не бачив, не був на жодній події, крім цього свого майданчика. Ну, так, але це була своя робота. Так, так. Окрім того, що можна тебе читати у Фейсбуку, так? У мене є блог, сайт logvinenko.com. А я ще пишу на Українську правду і часом на Інсайдер. Ну, це можна рахуватися твоєю роботою, так? Ну, частково. Я час від часу, 3-4 рази на рік, я веджу групи по Південно-Східній Азії здебільшого.
Це такі нетуристичні мандрівки, тобто збирається там від 5 до 10 до 12 осіб група, і я заводжу їх в джунглі, там на всякі не безлюдні острови і так далі. Іноді навіть виводжу звідти. Ну, місця ти самі, сам собі вирішиш, так? Так, так, так. Я повністю складаю програму і, ну, і час від часу це роблю. А також я планую подорожі, тобто розписую план. Це дуже легко, бо... Тобто комусь розписуєш, так? Так, до тебе так, може так, людина так, звернутися, так. А ти гарно все спонуєш. Угу, угу. Тому що я весь час подорожую і з усіма знайомлюсь, і в мене купа контактів, тому просто мені це досить просто зробити. І... Дуже покроково знаєш, так, як це так, все відбувається. Так, так. Де може чекати небезпека, а де все може пройти гладко і легко. Хоча, звісно, не буває жодної подорожі без якихось сюрпризів, тому... І навіть у твоєму житті. Звісно. Так, ну можеш про якісь сюрпризи розказати? Небезпечні ситуації чи не було? Небезпечні ситуації, та було, купу разів було. Я не знаю, от... Тобто ти можеш зараз щось таке розказати, чимось страшне? Не страшне. Кримінальне. Не знаю. Таке важливо, от криміналу що... в мене ніколи не було, слава до речі. Богу. Щось таке, що може застерегти мандрівників, так? Я не знаю, що в такому випадку треба розповідати насправді. Тобто в мене, напевно, якихось страшних ситуацій ніколи не було. Ну, в мене там... Людина в подорожі розбивала голову, підслизнувшись. Але це може статися де завгодно, і взагалі це може, можна спускатися на сходах та послизнутися і впасти. Тобто від цього ніхто не застрахований ніде. Тому таких якихось ситуацій в мене не було. І я не знаю, я можу розповісти, от я почав подорожувати по Йорданії на початку цього року, от, це теж до питання, що сталося за рік. І в Йорданії зараз, Йорданія затиснута між трьома країнами, і де відбувається конфлікт. Це Палестина, Сирія і Ірак, де ІГІЛ. От, і фактично в Йорданію зараз ніхто не їде, бо страшно, бо там, ну, терористи навколо. Повстанці і так далі. От, і тому я поїхав в Йорданію. Тому що, ну, я подумав, що це може бути цікаво, так як там зараз нікого немає, немає туристів, а країна безпечна, країна стабільна, там стабільна валюта і все взагалі добре. От, і я приїхав і думав теж подорожувати там автостопом. Тому що для мене автостоп – це знайомство з людьми. І я приїхав, вийшов з аеропорту, дивлюся, а навколо немає нікого. Ну, тобто там три машини якісь десь їхало за годину. І я розумію, що я тут не зможу подорожувати так, як я зазвичай подорожую. Ну, я повертаюся в аеропорт і беру на прокат машину. Ну, і я думав, от як же я буду знайомитися з людьми, якщо я вже їду в цій коробці, да, і, ну, тобто я ні до кого не потрапляю. І впродовж 4 днів я підвозив, напевно, людей 15, йорданців. Тобто сам, ну, вони стояли там, я їх підбирав, і вони дивувалися, бо я не говорив арабською, вони здебільшого говорять арабською. І, ну, кілька було надзвичайно цікавих, кілька мене застерігали, це до застережень, що ти ні в якому разі не підвозь тут нікого, тут небезпечно і всяке таке. Ну, звісно, я там дякував, висаджував і брав наступного, ну, бо насправді люди, коли живуть на, там, в своєму місті, в себе вдома, і дивляться там телевізор, де розказують, що... грабежі, uh-huh. кражі і так далі, то, звісно, стає жити страшно. Коли ти подорожуєш, то якось весь час зустрічаєш хороших людей, здебільшого. Звісно, є якийсь там відсоток негативних якихось історій, які трапляються, але вони так само трапляються в повсякденному житті. Тому, не знаю, мені абсолютно жодного разу не було страшно, коли я підбирав цих людей. Я їхав сам, в мене всі мої речі були зі мною в багажнику. Там. В мене там в кишені
була готівка, ну досить багато було готівки з собою. От. Я жодного разу не думав там, що от, причому це, ну щоб ви розуміли, це бедуїни, які там вдягнені в ці арафатки, і вони такі, ну, там кремезні часто. І, ну, ти коли бачиш людину, то просто треба до неї якось налаштовуватись одразу позитивно. І якщо не думаєш про всякий кримінал весь час, то його ніколи, напевно, не стається. Богдане, отак швидко час летить, уже в нас немає з тобою хвилин, щоб поговорити. Я хочу подякувати тобі за цікаву розмову. Нагадаю нашим телеглядачам, журналіст, а також мандрівник Богдан Логвиненко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.